Доброго вечора. В ефірі на Суспільному підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. Далі ви побачите. Не більше 10 людей у салоні. Громадський транспорт Хмельницького працює у режимі карантину. Порушників обіцяють штрафувати. За пошиття марлевих масок взялися на підприємстві «Укроборонпрому», що розташовується на Хмельниччині. Миють перила та дверні ручки. В обласному центрі щоденно дезінфікують під'їзди. Якщо не вдасться забезпечити безпеку здоров'я мешканців Хмельницького, громадський транспорт у обласному центрі можуть зупинити. Про це Суспільному сказав виконуючий обов'язки начальника управління транспорту та зв'язку Хмельницької міської ради Сергій Шепарєв. Додає, обмеження у кількості пасажирів в салоні транспорту до 10 осіб – не вигадка місцевих чиновників. Таким чином, міська влада виконує постанову Кабінету міністрів під час дії карантину. Як до обмежень на проїзд у громадському транспорті ставляться пасажири, дізнавалася Неля Шпулак. Мужчина, ну я ж вам сказав, це ж не мої примхи, вон є законники, я не маю права вас вести, ви розумієте? Хмельничанка Тетяна Папуніцька до запроваджених нововведень ставиться негативно. Зараз після роботи немає різниці, куди добиратися вдома, а як завтра буде зранку, я просто не маю уявлення. Скільки треба вийти, щоб сісти на щось, і коли, або йти пішком просто вихід з того, що йти пішком на роботу, все. Інших виходів не бачу. Хмельничанин Іван жартує, що вже кілька разів пробує сісти у тролейбус, але постійно виявляється 11-тим. До карантинних обмежень ставиться з розумінням. Дуже правильно все. Тільки от чусь запас зробив, не можу довезти додому. Ну нічого, довеземо. Попробую цим. Люди мають з розумінням поставитися до цих обмежень, адже це робиться задля їхньої безпеки, каже виконуючий обов'язки начальника управління транспорту та зв'язку Хмельницької міської ради Сергій Шепурев. Ми максимально на сьогоднішній день максимально збільшуємо оберти. В нас зменшені відстої на зупинках на кінцевих. Тобто зобов'язано водіїв максимально курсувати по маршрутам. На сьогоднішній день транспорт працює в звичному режимі. Єдине, ми тільки зменшили великогабаритні автобуси, призупинена робота 21-го, 22-го, 2-го автобусного маршрута, 51-го і призупинена робота 55-го і 19-го автобусних маршрутів. Працівники патрульної поліції перевіряють дотримання введених обмежень на перевезення пасажирів, каже речниця управління патрульної поліції у Хмельницькій області Роксолана Вавренюк. Заходять в салон транспортного засобу, перераховують пасажирів. У разі виявлення правопорушень патрульні будуть притягати до відповідальності водіїв. А в загальному зараз обмежуються всі профілактичними бесідами. За порушення даних обмежень встановлена адміністративна відповідальність за статтею 44 прим. 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це накладення на громадян штрафу у розмірі від 17 до 34 тисяч гривень, а на посадових осіб від 34 до 170 тисяч гривень. Водії громадського транспорту міста коментувати нововведення на камеру відмовляються. За словами Роксолани Вавренюк, наразі вони реагують на застереження відповідально та постанову здебільшого не порушують. Неля Шпулак, Олександр Горішевський, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. У Кам'янці-Подільському припинили пасажирські перевезення комунальним транспортом. Приватні перевізники перевозитимуть не більше 10 людей у салоні і лише до 21:00. Про це розповів міський голова Михайло Сімашкевич. За його словами, таке рішення прийняли на комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Михайло Сімашкевич додає, відсьогодні у Кам'янці-Подільському припиняють роботу речові та будівельні ринки, а продуктовий ринок працюватиме лише з 7 до 14 години. Години щодня, окрім санітарних днів понеділка та п'ятниці. Також у місті заборонили роботу закладів громадського харчування, ТРЦ, фітнес-центрів, закладів культури і побутового обслуговування. Роботу міської ради перевели на віддалений доступ із застосуванням електронних комунікацій і технологій.
Жодного лабораторно підтвердженого випадку захворювання на коронавірус в області на 14.30 не було. Про це на брифінгу сказала заступниця голови обласної державної адміністрації Оксана Ситницька. За її словами, всі служби вживають заходів для непоширення вірусу, а ситуацію постійно моніторять. Стосовно чоловіка, який повернувся з Чехії з ознаками ГРВІ та перебував спочатку в Ізяславській лікарні, то в нього медики Хмельницької міської інфекційної лікарні діагностували грип. Ситуація, яка складається в Україні, а кількість випадків збільшується, вже додавалося ще плюс 2 випадки. І це говорить про те, що це тільки питання часу, очевидно, коли перший випадок буде в Хмельницькій області. Коли ми скажемо, що так, є перший випадок, це не повинно викликати якогось ажіотажу чи паніки. Це має просто дати ще один такий поштовх готовності, що дійсно, на жаль, ця хвороба, ця біда поряд. Ми маємо вживати з вами всіх необхідних засобів захисту індивідуального. На кожному з нас відповідальність. Зі слів заступниці голови облдержадміністрації, на гарячу лінію опорного в наданні допомоги хворим на коронавірус закладі Хмельницької інфекційній лікарні надходить багато дзвінків, більшість консультативного характеру. Деякі жителі області, не маючи симптомів зараження, просять, аби їх протестували на коронавірус. Оксана Ситницька каже, таких тестів не робитимуть. З її слів, зараз в області є 18 експрес-тестів для діагностування коронавірусу. Завтра очікують на надходження чергової партії тестів. В п'ятницю буде і потім протягом десь 7 днів ще буде одна поставка. Також ми очікуємо доставку централізовану від держави. Це експрес-тестів. Про це сьогодні, до речі, також на брифінгу говорили представники Міністерства охорони здоров'я, що вже 11 областей отримали і очікується доставка в інші області. Ну, ми так само сподіваємось. Стосовно дефіциту в аптеках Хмельниччини захисних марлевих масок Оксана Ситницька розповіла. Шити маски можуть, і про це говориться, вже перемовини велися, вони будуть відшиватися, але ще раз говорю, вони будуть реалізовуватися як побутові маски. Для того, щоб вони реалізовувалися як медичні маски, там є, по-перше, ну і певна процедура, яка займає час, і, по-друге, є певні вимоги, які все-таки мають дотриматися в спеціалізованій процедурі виготовлення. Марливі нестерильні маски шиють на Хмельницькому заводі «Новатор». Ними безкоштовно забезпечують своїх працівників та всіх підприємств Міністерства оборони України. Директор заводу Олексій Свистунов розповів, виробництво таких масок продовжується, а найближчим часом виготовлятимуть стерильні медичні маски та респіратори з найвищим ступенем захисту від вірусів та інфекцій. Чи з'являться в аптечних мережах області ці товари і коли це зможе статися, подробиці розкаже Світлана Поробок. Багаторазові нестерильні марливі маски на Хмельницькому заводі «Новатор» шиють 3 тижні. Маски можна прати та використовувати приблизно 50 разів. Торговельну мережу вони не надходять. Їх безкоштовно постачають на підприємства Міноборони України та роздають. До оголошення карантину 8 тисяч таких масок роздали хмельницьким поліклінікам, школам, дитячим садкам та працівникам управління праці, каже директор заводу Олексій Свістунов. Вже багато десятків тисяч ми роздали і будемо продовжувати цю діяльність. Ми почали виготовляти марлеві пов'язки з власної ініціативи, це наша добра воля. За словами Олексія Свістунова, тепер на заводі налагоджують виробництво стерильних медичних масок, які в Україні не виготовляє жодне підприємство, а також респіраторів кшталту FFP3. За зразок взяли німецький респіратор найвищого ступеню захисту з динамічним клапаном. Це найкращі іноземні зразки, респіратори FFP3. Вони мають 99% захисту від бактерій, вірусів і так далі, вони відфільтровують. Ми вважаємо, що доцільно, ґрунтуючись на світовому досвіді, випускати його. Основна частина респіратора – отакий динамічний клапан. Його мембрана піднімається і пропускає повітря, не створюючи всередині конденсату від подиху людини. Такий клапан, каже інженер заводу Сергій Матосов, розробили і виготовляють на заводі. За його словами, конструктори, технологи, інженери, інші спеціалісти працювали в 3 зміни, щоб прилад пройшов сертифікацію. Якщо бути точним, це 14-16 днів цей проміжок. У нас було розроблено конструкторська документація на виготовлення клапана. Була розроблена, виготовлена прес-форма. Ну і
обладнання. Обладнання для виробництва респіраторів, яке ви зараз бачите, здатне виготовляти понад 3 мільйони штук у місяць. Дві виробничі лінії мають надіслати літаком за місяць. Гуртуємо його на склад. Відтоді, як буде роботи прийдуть, ми вже матимемо тільки збирати, швидко нагромаджувати для майбутнього постачання. Я думаю, що у Хмельницьку, зрештою, вони з'являться швидше за всі інші міста України, і це буде і дебют. Я сподіваюся, перші партії ми зможемо поставити на кінець травня. Першу партію респіраторів, як і марлевих масок, не продаватимуть. Їх поширять підприємствами Міноборони України. За словами інженера, з продажу Сергія Матосова збитків заводу це не завдасть. За його словами, медобладнання, яке тут виготовляють 12 років, особливо прилади для знезараження повітря в приміщеннях, зараз купляють багато. Правильно буде сказати гіпер. Отаке слово гіпер, тому що сьогодні ми намагаємося виробництво в 3 зміни працювати для того, щоб забезпечити попит на зараз це обладнання, ці прилади. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Обробляти під'їзди будинків дезінфікуючими засобами масово розпочали у Хмельницькому. Це роблять для запобігання поширенню інфекцій в місті, каже начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. Що і як обробляють у житлових будинках, бачила Леся Боровець. Робочий день у двірника Надії Теслюк розпочинається о 5 ранку. Жінка має продезінфікувати 8 під'їздів багатоквартирних будинків. Використовує засіб Бланідаз 300. Дають таблеточки, ми розводимо його в воді. Це воно ж в таблетках воно йде. Прибираю, тоді йду в під'їзд і роблю дезінфекцію. Тоді далі маршрутом йду на другий будинок і так само на другому підмела і заходжу в під'їзд, роблю дезінфекцію і далі йду. Справляюся коли в 9, коли в 10, коли в 11, залежно від роботи. Мешканка будинку по вулиці Володимирська 1 Марія каже, не бачила, чи проводять дезінфекцію у під'їздах. Не бачу, не можу я сказати, що вони прибирають і все таке. Я не замічала такого. Просто не бачила. Просто не бачила. І якщо роблять дезінфекцію, то його чути, запах зовсім другий. Обробку під'їздів дезрощинами проводять щодня, каже майстер УМК Проскурівська Наталя Сьомаш. Обробляють лише місця дотику. Перила, кнопочки в ліфту, кнопочки визова також обробляємо. Обробляємо поштові скриньки, обробляємо поручні, обробляємо двері, дверні ручки. І якщо є на сходах зовнішніх, є перила, чи металеві, чи дерев'яні, так само витираємо їх. Управляюча муніципальна компанія Проскурівська обслуговує 176 будинків. Це 396 під'їздів, каже директор Вадим Дудар. Сьогодні на санітарній обробці в мене працює 40 двірників і при необхідності залучаємо ще 20 чоловік будівельної бригади, електриків і сантехніки. Ми закупили для всіх респіратори, закупили ці оприскувачі, закупили маски. І, значить, взяли засіб, який обробляємо, це Бланідаз 300. Якщо подивитися, якщо взяти заробітну плату всіх двірників, плюс ці засоби і плюс засоби захисту, і плюс таблетка, то це, вважайте, десь в день 20-25 тисяч уходить. Кошти на обробку під'їздів житлових будинків з міського бюджету не брали, каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Всі кошти використовують власні із надходжень, ті, які їм платять громадяни, управляючі компанії, незалежно від форми власності. Управляюча компанія обслуговується понад 3 тисячі під'їздів, які ми намагаємося щоденно дезінфікувати. То все, що зараз робиться, робиться виключно поза межами кошторису управляючих компаній. Працівники ЖЕКу не витирають пилюку на підвіконнях, не протирають панелі, не миють під'їзди, не обмітають павутиння, не миють вікна, а виключно обробляють дезінфектором ті зони в місцях загального користування, до яких найчастіше можуть доторкатися люди. Мешканці будинків мають долучитися до дезінфекції у своїх під'їздах, вважає майстер УМК Проскурівська Наталя Сьомаш. Ми один раз в день проходимо обробку, тому що ми не в силі обробити ще, до прикладу, другий раз під вечір, коли люди масово вертаються десь ще з роботи. Я хочу звернутися до мешканців, будь ласка, не лінуйтеся, протирайте самі і ручки, і двері, якщо є ліфт і кнопочки в ліфті. Кожен вечір виходьте на площадку на свою, помийте хлорним розчином свою площадочку. Ви допоможете і нам в цьому питанні, і ви допоможете собі в першу чергу. Нагадаю, у Хмельницькому також обробляють дезінфікуючими засоби громадський транспорт, зупинки, вулиці та території ринків. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Нагадуємо правила профілактики, щоб убезпечити себе від зараження вірусними хворобами. Часто мийте руки з милом під проточною водою не менше 20 секунд. Намагайтеся не торкатися очей, носа і рота немитими руками. Якщо мило і вода недоступні, використовуйте дезінфекційний засіб для рук, який містить не менше 60% спирту. Це особливо важливо після користування громадським транспортом. Уникайте тісного контакту та дотримуйтеся дистанції в громадських місцях. Чхайте чи кашляйте, прикривши обличчя одноразовою серветкою чи рукавом. Чистіть та дезінфікуйте часто використовувані предмети і поверхні вдома і на роботі, особливо телефон, ключі та окуляри. Якщо ви погано себе почуваєте, залишайтеся вдома та зателефонуйте до лікаря. Від сьогодні, 19 березня, ЮА Поділля долучилися до національного марафону на Суспільному під назвою «На карантині». Марафон триватиме попередньо до кінця карантину, щонайменше до 3 квітня. Щодня по буднях з 12.30 до 16.15 з двома випусками новин на першому о 13.00 та о 15.00. Марафон транслюватиметься в ефірі усіх регіональних філіях Суспільному, в тому числі і на ЮА Поділля. Це була остання інформація цього дня. Побачимось завтра.